380 тисяч гривень вдалося назбирати, аби придбати лампу для дитячих хірургів. Раніше лікарям доводилося спрацювати зі старою, якій років 40. Хірурги кажуть, без нормального освітлення проводити операції було складно. Необхідні кошти зібрали завдяки проєкту «Речі, які допомагають». Ініціатива регулярно передає гроші для покращення медпослуг. Як ви можете допомогти? Дивіться в сюжеті моєї колеги Ксенії Сітінської. Світло не менш важливе, ніж інші обладнання для хірургів, каже головний лікар профільного відділення дитячої лікарні. Раніше доводилося працювати зі старою лампою, якій вже декілька десятків років. Її потужності на операціях не вистачало. Тепер цей прилад замінили на новий. Лампа многофункциональна, у неї є кілька режимів предустановки, можна регулювати яркість, фокус освітлення і температуру освітлення від холодного до теплого. Також, що дуже важливо, хірург сам во время операції може регулювати всі необхідні йому параметри. Имеется специальная насадка на лампу, и хирург, не растерилизовываясь, сам регулирует, поворачивает лампу, как ему удобно. Ця лампа коштує 380 тисяч гривень. Таку покупку лікарня не могла собі дозволити. Кошти вдалося зібрати завдяки благодійникам. Кожен рік ми збираємо запроси від медучреждень дитячих, в чому вони нуждаються. Питаємося вистроїти таку схему, на що ми можемо збирати. В тому році ми назбирали більше 800 тисяч гривень. І змогли закупити і для дитячої хірургії, і для дитячої нейрохірургії. Цьогоріч це перша закупівля обладнання. Роботу благодійного проєкту дещо загальмував карантин. Втім, Добробутик досі працює. Придбати речі можна у Зеленому театрі. Щодня з 11 ранку до 8 вечора. Більше всього приносять футболки, рубашки, плаття, обувь багато приносять. За день Добробутик відвідують від 20 до 30 людей. Магазин навіть має постійних покупців. Євген, наприклад, придбав тут вже 5 речей для свого гардеробу. Я якраз дав пример, і зараз, можливо, приобрету ось цю рубашку. Я також речі віддаю, які мені вже не потрібні. Я віддаю ці контейнери, після цього ці речі, наскільки я знаю, часть найкраще уходять в Добробутик на продажу, да, часть уходять людям, яким це необхідно. І часть йде на вторичну ще переробку. Щоб віддати речі на благодійні, слід просто покласти їх у такі зелені контейнери. Вони є у всіх районах міста. Адреси можна знайти в інтернеті. Ксенія Сітінська, Євген Руденко, 7 канал.